Знали нашу журналістку з Неварення і відомі львів'яни. Знаєте, що таке капела? Це красива музика, яку створюють тільки голосом, без музичних інструментів. Вокальна формація «Пікардійська етекція» завітала до нашої студії. З гостями спілкувалась, звичайно, Садома Настя. Добрий день. Я знаю, що у вас через кілька днів день народження. У мене також. Розкажіть, а як ви його будете святкувати? Ви знаєте, протягом останніх років 15 ми його майже весь час святкуємо десь на якихось концертах. І цього року не виключення. Ми, до речі, тебе вітаємо. Твій день народження буде рівно за 2 дні після нашого. Так що будемо святкати його на сцені. На сцені. Ось так. А в дитинстві яка у вас була найулюбленіша іграшка? У мене залізна дорога була. Щось дуже любили. Так, ну залізну дорогу, залізниці любили всі. Це класика, всі хлопчаки любили. Так, і якщо щастило комусь десь отримати саме залізницю з Німеччини, тоді вона була справжня, вона була на таких тоненьких рельсах, бачу, навіть всі детальки пам'ятаємо. А в дитинстві ви співали? Так. Так, всі співали так, в дитинстві. Так, як правило, всі діти співають в дитинстві. Ну, дитинство, воно завжди щасливе, розумієш? Що ж робити? А чому ви назвали ваш колектив «Пікардійська терція»? То давня історія. Так, хотілося, хотілося щось, знаєш, щось таке веселіше придумати. Знаєш, кажуть, що як назвеш свій колектив, чи там, скажімо, корабель, правда, так він і попливе, так і буде, так і таке життя у нього буде. Ми ставили собі за мету, коли придумали назву колективу, створити веселий настрій у назві гурту. От нам, наскільки нам це вийшло, судити оточуючи. Ось «Пікардійська терція» — це веселе закінчення сумного твору. З вами була «Пікардійська терція». Спеціально для програми «Тіп-топ новини». А дороги, скоряються дороги, може є десь котрась, безрозум.